Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 березня. Сьогодні у випуску. Сучасний хірургічний центр, оснащений ангіографом, відкрили на Сумщині. До кінця року всі школи Сум будуть обладнані камерами відеоспостереження. У ПАТ «Сумихімпром» прийняли головний документ підприємства – колективний договір на 2019 рік. Операції на відкритому серці та лікування клапанних вад готується робити обласний центр рентгенодоваскулярної хірургії, який відкрили на базі Сумської обласної лікарні. У приміщенні провели капітальний ремонт та встановили сучасний апарат «Ангіограф», який дозволяє діагностувати і лікувати будь-яку патологію судин. Нове медичне обладнання закупили рік тому за кошти обласного бюджету та державної субвенції. Його вартість – 23 мільйони гривень. Сучасний центр рентген-ендоваскулярної хірургії відчиняє двері для жителів Сумщини. Головний лікар обласної лікарні демонструє відділення після масштабної реконструкції. Гордістю центру є ангіограф, який придбали рік тому. Це один із найсучасніших у світі апаратів, який дозволяє вчасно діагностувати у пацієнтів захворювання серцево-судинної системи. Його вартість – 23 мільйона гривень, з яких половина суми з обласного бюджету, інша частина – субвенція від держави. Тут і верхні, і нижні кінцівки, тут і судини головного мозку, шиї, тут і можливості гінекології, тут можливості онкології. От він універсальний цей апарат. Тут будуть проводитись втручання, операції, діагностика. Повітря в цій операційній буде мінятись 26 разів на годину. Буде під тиском, по-новому в підвалі стоять величезні кондиціонери, фільтри. Тут все, як то кажуть, закрито там. І, я ще раз говорю, повинен бути тут тиск порційний трошки вищий, чим в передопераційній, щоб, якщо якісь там, скажімо, грубо говоря, бактерії, мікроби, воно виштовхувалося, якщо хтось зайде. Тому 26 разів на годину, такий принцип роботи. Ангіограф вкрай необхідний для області, зазначають медики. Серцево-судинні захворювання за рівнем смертності лідирують. Якщо раніше пацієнт з інфарктом міокарда майже 100% отримував інвалідність, відтепер є можливість доставити хворого в центр, швидко провести коронографію та зробити стентування судин серця. За допомогою цього обладнання та роботі кваліфікованих медиків вдасться врятувати не одне людське життя. Коронарографії в області потребує 35 тисяч людей, стентування судин серця – 17 тисяч. Багато ми вкладаємо коштів і не бачимо потім, який соціальний наслідок це несе. То цей об'єкт буде саме таким, після відкриття якого ми відчуємо досить потужний соціальний наслідок в саме зниженні показнику, скажімо так, летальних випадків після певних хвороб. У новому центрі працює 32 медичних працівника, які впродовж року проходили стажування в інституті Амосова. Кардіолог показує, як працює ангіограф та розповідає про його переваги. Це пульт керування, який дає можливість рухати арку в будь-якому просторі. Тобто пацієнт об'ємний і він має бути візуалізований з різних боків. Тому ця арка дає можливість з одного боку, і навіть проїхати, відійдіть, будь ласка, трошечки, вона рухається в такому боці, на цей бок переміщуючи, ми маємо можливість візуалізувати судини нижніх кінцівок, тобто ротуючи пацієнта. Це майже гібридна операційна, тобто дає нам можливість з закритого етапу переходити на відкритий. Питання можна? Так. Роботи будівельників задоволені? Роботу будівельників задоволені. Це дуже важливо. Для них це було нове, дійсно. Тут до міліметра потрібно пол було виставити і підвісні оці всі, до міліметра, тому що то були погрешності тоді під час діагностики і операції, що недопустимо для такого обладнання. Тому довго йшли, але дійсно для них це теж було. Ми дякуємо нашим підрядникам. Якістю задоволені й самі будівельники. На замовлення управління капітального будівництва ремонтні роботи у лікарні розпочалися в серпні минулого року. Сучасне оснащення мають блок інтенсивної терапії, рентгеноопераційна, ординаторська, пультова, палати та кімнати для медперсоналу. На капітальний ремонт та закупівлю техобладнання з обласного бюджету спрямували понад 10 мільйонів гривень. За цей короткий термін вдалося зробити дуже багато. На сьогодні ви бачите, що це було зроблено. І ми ці роботи закінчили у листопаді місяці. Із листопада місяця до цього часу це тривали роботи по монтажу вже обладнання, яке було раніше закуплено. Цим об'єктом я дуже задоволений. І якість робіт, спасибі і підряднику, це Сумбуд, головний підрядник, який тендер робив, і проєктні організації, промпроєкт, які проєктували, були неузгодженість, які в процесі коригувалися, мінялися, щоб привести дане приміщення відповідність тим нормам, які на сьогоднішній день вимагають нормативної документації. Відкриття сучасного медичного центру доводить, що спільні зусилля дають результати, говорять обласні посадовці. Те, що ми роками хотіли, нарешті реалізували. Реалізували завдяки спільним зусиллям, наперед усе, обласної влади і наших шановних лікарів, які цього хотіли. За допомогою нашого шановного і Сергія Павловича Володимира Васильовича, тому що їх настійливість була дуже правильна. Нарешті Сумщина була чи не єдиним на Україні обласним центром, мабуть єдиним, Володимир Васильович, де не було перфузійного центру. І я вважаю, що цей спільний крок, він був давно вже продуманий, і ми це зробили. Я думаю, що ми зробили дуже велике діло для людей, бо не треба вже нікуди їхати. Вони кваліфіковану допомогу медицинську будуть отримати тут у нас. І будуть дякувати тим докторам, які вже обучені і які будуть робити ці операції. Це великий прорив сьогодні, я щиро радий, що ми змогли це зробити. Всіх з цим щиро вітаю і переконаний, що це відповідь тим, хто говорить, що реформа медична неправильна. Центр рентген-ендоваскулярної хірургії почне приймати пацієнтів з 1 квітня та працюватиме цілодобово. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. Одна з 6 працівниць Сумського перинатального центру, госпіталізованих з підозрою на кір, за сумісництвом працювала в обласній дитячій лікарні. Чому не всі медики, будучи в групі ризику, мали щеплення? Та в якому стані дитина померлої породілі, розповіли фахівці управління охорони здоров'я. Після смерті жінки в перинатальному центрі Сум з підозрою на кір госпіталізували 6 працівниць закладу. Це середній медичний персонал, 2 санітарки, акушерка і 3 медсестри. Усі вони контактували із породілею. На сьогодні 6 медичних працівників, які контактували з породілею, мають захворювання на кір. Вони всі госпіталізовані, у 3 з них підтверджений вакцинальний статус, а у 3 не підтверджений. Причому хочу сказати, що 2 з них вакцинувалися вже після того, як вони були контактними. Але вакцинацію вони зробили через 4-5 днів після контакту з хворою, а не за 72 години, як це потрібно. Крім того, з'ясувалося, що одна із госпіталізованих працівниць перинатального центру за сумісництвом працювала у відділенні патології новонароджених обласної дитячої лікарні. Я хочу сказати, що ця медичний працівник мала 2 щеплення проти кору. Тобто вона не була в групі ризику фактично до захворювання на цю інфекцію. От сьогодні ми розбираємося, як людина, яка була в вогнищі кору, нікому про це не сказавши, прийшла на чергування у відділення. Це є питання, над яким ми сьогодні працюємо. Сьогодні створена комісія і повірте, що дуже буде суворо це покарано. Медики належать до групи ризику. Щеплення для них, як і для дітей, обов'язкове і безкоштовне, зазначають в управлінні. І хто хотів, хто відповідально до цього підійшов, там щеплені. Тому заставити когось і поламати, що ти маєш зробити це щеплення, ми не маємо права. Просто не маємо права. Про те, що це потрібно робити, наголошувалося. Обласний перинатальний центр закрили на карантин до 5 квітня. Щодо дитини померлої жінки, сьогодні немовля перебуває в Сумській обласній дитячій лікарні. Кір у неї лікарі поки не підтверджують. Станом на сьогодні на ранок проявів кору у дитини немає. Тобто, бо є вже деякі засоби масової інформації, говорять, що дитина хвора. Проявів кору у дитини немає, тому ми не можемо сьогодні стверджувати, що дитина хвора на кір. В інфекційному відділенні дитячої лікарні перебуває ще двоє дітей. У них кір підтвердили. Це дитина 2 місяців з Буринського району, причому це дитина, яка контактувала з родичами померлої жінки, і одна дитина 5 років з міста Ромни. Загалом з початку року в області зафіксовано 140 випадків захворювання на кір. По Україні хворих 32 тисячі. Перевірити свій імунний статус можна в приватних закладах. Перш за все треба вам визначитись з імунним статусом. Тобто це зробити обстеження на імуноглобулін G до вірусу кору. Це, на жаль, тільки в приватних закладах. Це недороге обстеження, воно небагато коштує, десь порядку 100-200 гривень. Щодо вакцини, то на українському ринку її поки немає, говорять лікарі. В будь-якому закладі охорони здоров'я ви можете при наявності вакцини зробити щеплення. Але на зараз, на жаль, до літа немає поки вакцини на фармацевтичному ринку України, бо фірма-виробник в достатній кількості її нам не передає. Вакцина Приорекс, вакцина це бельгійська вакцина, вона КПК, тобто кір, краснуха, паротит. Я скажу те, що ви можете на безоплатній основі зробити, ви повинні це зробити, це вакцинація проти дифтерії і правцю. Жителів області лікарі просять не панікувати. Запевняють, ситуація із захворюваністю на Сумщині контрольована. Тоня Борзеленко, Євген Сердюк, АТВ. До кінця року всі школи Сум будуть обладнані камерами відеоспостереження. На це з бюджету виділено більше 700 тисяч гривень. А от коли почне діяти програма «Безпечне місто», що передбачає встановлення камер на вулицях, поки невідомо. За інформацією Олександра Лисенка, документи вилучені правоохоронцями ще до проведення тендеру на закупівлю обладнання. Під об'єктивом камери більшість сумських шкіл вже живе під наглядом. Впродовж 2 років в обласному центрі впроваджують програму автоматизації муніципальних комунікаційних систем. Вже встановлено 188 камер відеоспостереження, які в онлайн-режимі відображають ситуацію біля та всередині шкіл. На закупівлю, монтаж обладнання, організацію серверної кімнати з міського бюджету витратили 1 мільйон 660 тисяч гривень. На цей рік, говорять освітяни, передбачено ще 700 тисяч. Після того, що це відбулося в цих більшості шкіл, уже небагато залишилось. 4-та, 5-та, 15-та, 20-та, 21-ша школи, це з тих невеличких шкіл, не менших за контингентом, і школа номер 30, 1 корпус уже встановлено камери, а 1 корпус в цьому році заплановано. За 2019 рік охоплено буде всі школи міста. Користі від технічних нововведень чимало, запевняють і освітяни, і правоохоронці. Безпека почалася впроваджувати саме з дітей. Виведення відеофіксації, камер відеоспостереження на пульти до чергових частин в онлайн-режимі дає багато можливостей і проаналізувати ті обставини, ті події, які трапляються навколо шкіл, і вже комплексно підходити до вирішення тих проблемних питань, які можуть виникати. Всі відеоматеріали зберігаються і можуть бути надані за вимогою правоохоронців, говорять у КП «Інфосервіс». Правоохоронним органам ми будемо надавати доступ, так погоджено із управлінням освіти, і на рівні заступників міського голови. Ми віддаємо тільки камери зовнішнього відеонагляду, які вони, багато камер, перекриваючи якісь ділянки вулиць, дворів, якщо це десь знаходиться у жилому масиві. Є навіть дороги, великі перекрестки, де можна теж використовувати це відео. Крім цього, минулого року було встановлено 124 камери на адмінбудівлях. Але про повний відеонагляд за містом говорити зарано. Програму «Безпечне місто», розмір фінансування якої майже 9 мільйонів гривень, поки зупинено. Після оголошення тендера, говорить міський голова, правоохоронці вилучили всі документи. Чому це зроблено? Я думаю, друзі, ви розумієте, що це тендер. Є якісь сили, які звертаються, пишуть, хочуть приймати участь в цьому. Ми погоджуємося на сьогодні на любі умови, але згідно чинного законодавства. Система «Прозоро» приймати участь поверніть нам документи, свої зауваження, ми можемо їх виправити, будь ласка. І система «Прозоро», приймайте участь, ми тут відкриті завжди. Ми звертаємося до правоохоронних органів і кажемо, поверніть документи, ми об'явимо тендер і будемо впроваджувати цю систему. Саме для покращення ваших можливостей забезпечити безпеку нашого міста. А головне – це для того, щоб наші містяни могли безпечно себе почувати в місті. Якщо тендер відбудеться, говорить Олександр Лисенко, весь обласний центр буде обладнано камерами відеоспостереження. Отже, можна буде спостерігати за подіями на вулицях міста та контролювати рух транспортних засобів з моменту їх в'їзду до Сум. Ольга Галицька, Костянтин Гусів, АТВ. Ювілейний рік та нові перспективи. У ПАТ «Сумихімпром» прийняли головний документ підприємства – колективний договір на 2019 рік. Керівництво заводу та члени профкому під час конференції затвердили положення про оплату, охорону праці, соціальні пільги та гарантії для понад 400 сумських хіміків. Крім того, підбили підсумки минулорічної роботи і окреслили нові вектори. За 65 років своєї історії публічне акціонерне товариство «Сумихімпром» подолало шлях від невеликого суперфосфатного заводу до одного з найбільших в країні підприємств. Розгалужена виробнича структура, широкий спектр продукції, величезний технічний потенціал і технологічні можливості. Завдяки продукції сумських хіміків підприємство знане далеко за межами України. Втім, нині через нестабільну економічну ситуацію в країні завод переживає нелегкі часи. Существуют проблемы. Это нехватка финансов, нехватка оборотных средств. То есть вот мы не можем сегодня в полной мере загрузить производство минеральных удобрений. Есть проблемы на рынке удобрений, что вот много экспорта из-за границы и тяжело конкурировать. Тем не менее, у нас как бы диверсифицированное производство. Поэтому у нас есть и двуокись титана, и серная кислота. Поэтому один год за счет одних видов продукции мы выходим, другой год за счет других. Традиційно наприкінці березня адміністрація і об'єднаний профспілковий комітет, як представник трудового колективу, приймають колективний договір. Перше питання – результати роботи підприємства і виконання двосторонніх зобов'язань колективного договору 2018 року. За минулий рік обсяги виробництва склали понад 2 мільярди 322 мільйона гривень. Питому вагу займають виробництво двоокису титану – 68% та мінеральних добрив – 21%. Збільшився і обсяг реалізації продукції на понад 100 мільйонів гривень. У 2018 році зарплата на підприємстві збільшилась на 36,7%. В середньому працівники отримують 8 тисяч гривень на місяць. З 1 травня 2019 року тарифні ставки і посадові оклади буде збільшено на 20%. При цьому умови положення про преміювання лишаються без змін. Протягом звітного періоду на діяльність підприємства мали впливи як позитивні, так і негативні фактори. До позитивних факторів можна віднести заборону імпорту мінеральних добрив окремих виробників з Російської Федерації, що дозволило підприємству збільшити виробництво мінеральних добрив для потреб внутрішнього ринку. Введення тимчасових квот щодо сірчаної кислоти, що також вплинуло на збільшення виробництва товарної продукції. До негативних факторів. Періодичні неритмічні поставки сировини, що впливали на коригування виробничих програм. Висока конкуренція на світовому ринку двоокису титану, що вплинула на ціноутворення даної продукції. Далі голова об'єднаного профкому ознайомлює сумських хіміків з новою редакцією головного документу підприємства колективним договором на 2019 рік. Колективний договір нашого підприємства на 2019 рік – це маленька конституція, по якому буде жити наше підприємство на протязі 2019 року. Ми прописуємо всі положення і по оплаті праці, і по охороні праці, і соціальні пільги і гарантії, які вже в нас на 2019 рік запропоновано більше, ніж на 22 мільйони. Ми дбаємо про кожну людину, яка в нас є на підприємстві. Тим чи іншим чином наші працівники захищені і мають розуміння, що де треба знаходити підтримку, до кого треба звернутися, якщо в нас є якісь невирішені питання з адміністрації. Для хіміків передбачено оздоровлення та відпочинок. Сума доплати за путівку лишається незмінною. В санаторій-профілакторій «Олдиш» – 15%. У дитячий табір «Зоряний» – 10%. Для дітей, учасників бойових дій і учасників АТО відпочинок у таборі безкоштовний. Пропонують працівникам й тижневий відпочинок на Азовському морі з доплатою 30% від повної вартості. Ігор Анатолійович на підприємстві працює понад 20 років. Переконаний, завдяки злагодженому колективу та підтримці керівництва підприємство вдасться відродити. На цьому підприємстві працювали моя бабуся, моя мати працювала в відділі кадрів, так що вона мене сюди і привела. В 95-му році. У нас тут династія сімейна. У нас, мабуть, одне-єдине підприємство в Сумах, на якому немає заборгованості. Важко нам приходиться в ці трудні часи для країни і для нашого підприємства. Ці санкції російські, всі сказуються на наших взаємовідносинах. Цех наш дає 60% прибутку, наш цех дає на підприємстві. Директор виконавчий дякує колективу за продуктивну роботу. Зазначає, Сумихімпром, попри труднощі, працюватиме на повну потужність, аби забезпечувати внутрішній ринок продукцією. На сьогоднішній день підприємство знаходиться на плаву, працює і виконує ті задачі, які поставлені. Несмотря на ті всі трудності, які сьогодні існують, ми к 65-літтю виходимо з колективом роботоспособним. Мы уходим без потерь, то есть есть коллектив, который работает на предприятии, который выполняет все задачи, и мы вот сегодня планируем в этом году и работать весь год, и увеличивать производство. Головний документ ПАТ «Сумихімпром» із внесеними пропозиціями учасники конференції підтримали одноголосно. Марина Карпенко, Андрій Чешенко, АТВ. В успішній країні не місце притулкам, вважає Юрій Бойко. Народний депутат відвідав дитячий реабілітаційний центр «Віра, надія, любов», яким опікується багато років. Дитячий реабілітаційний центр «Віра, надія, любов» розташований у селі Банщини Чернівецької області. Без батьківської підтримки, але в родинній атмосфері тут перебувають 400 вихованців. Сьогодні у гості до них завітав давній друг закладу, який опікується ним вже кілька десятків років. Народний депутат України, засновник опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Для мене дуже приємно тут бувати. Я пару разів на год вибираю сюди. І ось тут відпочиває душа серед дітей. В общении со своим другом. Для меня это такая редкая отдушина, когда абсолютно я себя чувствую счастливым, потому что вижу, что владыка Лонген делает детей счастливыми. Поэтому всегда надо быть политиком с детьми, тогда они будут чище. Вже понад 20 років працює центр, і весь цей час Юрій Бойко тут частий гість, каже намісник Вознесенського Банченського монастиря архімандрит Лонген, який опікується дітьми. Благодаря Юрію Анатолійовичу ми беремо цих дітей, тому що ми все время спрашуємо, Юрій Анатолійович, є діти, взяти, всіх візьміть, всіх візьміть. Тому дуже благодарні, тому що Юрій Анатолійович став настоящим отцом нашим дітям. І він не тільки друг, він більше, ніж друг. Я в ці часи таких людей не знайшов і не можу знайти на цій землі, которые не думают о себе, а думают о ближнему. У цей день Юрій Бойко взяв участь в таїнстві хрещення. Він відвідав місцевий Свято-Троїцький храм і став хрещеним батьком для маленького хлопчика Богдана. Українські діти заслуговують на мирне і світле майбутнє, говорить Юрій Бойко. І саме це, на думку політика, має стати першочерговим завданням влади. Аліна Рудакова, Ігор Морозов, АТВ. У Сумах вперше оголошено міський конкурс із визначення програм, розроблених інститутами громадянського суспільства. Для реалізації проєктів на тему консолідації громадського руху міста із бюджету виділяють 200 тисяч гривень. Посадовці чекають на ідеї з проведення семінарів, створення фільмів і веб-ресурсів. 28 листопада 2018 року Сумською міською радою було прийнято програму сприяння розвитку громадянського суспільства. Але фінансування громадські об'єднання отримують лише за рік. Чому ми не потрапляємо із цими проектами в цей рік? Бо всю цю попередню програму, збір проєктів ми мали би провести минулого року, але вже був сформований бюджет на той час. І тому мова зараз йде, що ми збираємо проекти, які будуть реалізовуватися у 2020 році. Таким чином, у 2020-му на проекти, розроблені інститутами громадянського суспільства, тобто громадськими об'єднаннями з річним статусом юридичної особи, піде 200 тисяч гривень. До конкурсу не допускають фізкультурні товариства, організації осіб з інвалідністю, національні творчі спілки. Конкурс буде проводитися в 3 етапи – оцінювання поданих пропозицій, відкритий захист та індивідуальне оцінювання членами конкурсного комітету. Переможців визначатимуть відповідно до рейтингу та обсягу бюджетних коштів. Порядок, за яким ми будемо діяти, за яким ми будемо приймати проекти, затверджений вже був раніше, і за цим порядком приймалися проекти у сфері молодіжної політики. І це було рішення, ми його трішечки вдосконалили, внесли зміни. Переможець повинен фінансуватися лише організатором конкурсу, департаментом комунікацій, і зробити власний внесок 15% вартості проекту. Самим проектом може бути проведення тематичних тренінгів, семінарів, форумів, фестивалів, виготовлення соціальних роликів, фільмів, створення веб-ресурсів на тему «Консолідація громадського руху міста». У сфері громадянського суспільства ми стартуємо вперше і маємо всі підстави сподіватися на те, що проекти, які будуть подані, будуть гідними, що буде той рейтинг, який ми будемо вибудовувати на основі оцінок конкурсної комісії, буде вибудовуватися рейтингова така шкала, що та рейтингова шкала буде досить гідною, і місто Суми отримає саме ті проекти, яких не вистачало досі. Департамент комунікацій та інформаційної політики прийматиме конкурсні пропозиції до 31 серпня. Прийом заявок стартує 1 квітня. Ірина Коплик, Костянтин Гусів, АТВ. Те, що гумор – велика сила, демонстрували у Сумах послідовники Остапа Вишні і Павла Глазового. У бібліотеці імені Шевченка вже втретє відбувся загальноміський конкурс гумористів «Несумне місто Суми». Хто брав участь цього року і чий виступ найбільше вразив журі – дивіться далі. Сумчани радіють життю і звертаються до творчості відомих гумористів. Конкурс «Несумне місто Суми» 3 роки тому започаткували для читачів дітей. Тепер участь у загальноміських змаганнях беруть і дорослі. Хтось велика крутнув, наче крана, і рулем з усієї сили притиснув Степана. Степан був твердий із роду, але таки здався. На поверсі подумали, що ліфт розірвався. Врятує світ не краса, а гумор, жартують сумчани. Учасники конкурсу читають на пам'ять гуморески улюблених українських авторів. Пам'ять розвивається в них. Це все дуже для здоров'я, для кругозору, дуже все корисно. Онук Ольги Юрків Олексій, переможець попередніх конкурсів, сьогодні обрав гуморески Павла Глазового. У мене є свій язик, ні к чому мені мова. І сказав їй мудрий дід, цим пишатися не слід, бо якраз така біда в моєї корови. Має бідна язика і не знає мови. Ми ставимо завдання в цьому конкурсі активізувати читачів на читання гумористичних творів саме українських авторів, українською мовою. Учасники конкурсу діляться на 3 вікові групи – діти від 7 до 10 років, від 11 до 15 і дорослі. Окремо оцінюють читання власних творів. Гумор, він має ту специфіку, що його треба не читати, його треба грати. І от оця акторська майстерність, якщо виконавці особливо, от вона найбільше, як кажуть, і дає можливості для перемоги чи для якогось більш-менш високого місця. Ідея проведення загальноміської гуморини належить директору Сумської централізованої бібліотечної системи Людмилі Стедниченко. Конкурс, який полюбився сумчанам, кожного року дивує талантами. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язики, мов заклала вуха. Я й кажу одній бабусі, іди сідай, старухо. Те, як Дмитро розповідає гуморески, журі оцінює найвищим балом. Відтак хлопець здобуває перемогу у своїй наймолодшій категорії. Такі конкурси на часі, бо додають оптимізму і життєвих сил, певен депутат обласної ради Андрій Кисіль. Юмор, сміх – це велика сила і особливо необхідна в наше нелегке час. Ведь це здатність радуватися життю, сміятися. Суми – це не від слова «сумувати». Тому ми дійсно не униваємо. Труднощі без гумору не подолати, підтверджує заслужений журналіст України, письменниця і член журі Світлана Геренко. Як я кажу, сміємося і нічого не боїмося, навіть виборів президента. І взагалі, що є ще люди, які підтримують такі таланти. Ви подивіться, це такі іскри. Рід Остапа Вишні у нас продовжується. І якщо будуть такі в нас депутати, як Кисіль Андрій Юрійович, він підтримує таланти і ті, що наукою займаються, і ті, що малюють. І він підтримав цього дня і тих, хто брав участь у цьому прекрасному конкурсі. Переможцям конкурсу від Андрія Кисіля – квитки у кіно. Цікаве дозвілля дасть змогу отримати нові враження, які сприятимуть продуктивній творчості. Адже гумор – справжній скарб, який збільшується, коли його даруєш. Анна Світлична, Андрій Чешенко, АТВ. Україна переходить на літній час. Не забудьте перевести стрілки годинника на годину вперед, в ніч із 30 на 31 березня. Спати у неділю доведеться на годину менше, тож не проспіть вибори. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі для вас, як завжди, корисна та цікава інформація. А ми бажаємо вам гарного настрою, лише зважених рішень та добрих новин.